План дії сталого енергетичного розвитку у Полтаві функціонує з 2016 року. Експерти громадської організації «Колтава» вважають це важливим кроком на шляху до сталого енергетичного розвитку міста. Документ допомагає порахувати кількість викидів СО2 та дає розуміння того, як збалансувати проекти з генерації енергії. 74% усієї енергії, яка споживається в місті, споживається в житловому секторі. При цьому заходів, які націлені на житловий сектор, не так то й багато. І це означає, що є певний дисбаланс. Тобто той, хто найбільше споживає енергії, не отримує достатньої підтримки і стимулювання для того, щоб економити. Представники «Колтави» зазначають, найбільш чіткий план дії по енергозбереженню мають такі підприємства, як «Полтававодоканал» та «Полтаватеплоенерго». Місту для реалізації заходів з енергозбереження, на думку представників громадської організації «Еколтава», бракує якісного відділу енергоменеджменту. У плані дій сталого енергетичного розвитку міститься інформація і про основні джерела викидів СО2. Проте недолік, що в базовий кадастр викидів не включений фактично промисловий сектор. А як ми знаємо, у нас є там і завод «Кернел», і автоагрегатний завод, і тепловозоремонтний, і завод. Тобто якісь заводи все одно в нас працюють, і вони споживають досить таки значну кількість енергії. Юлія Мельник відзначає, позитивом є те, що враховують міський транспорт. Щоб зменшити кількість шкідливих викидів у повітря, у місті представники «Еколтави» пропонують цілу низку заходів, серед яких організація відділу енергоменеджменту та запровадження енергомоніторингу в усіх бюджетних установах міста. А також фінансова підтримка державної програми теплих кредитів для ОСББ більше, ніж на рівні 100 000 гривень.